Верховна Рада прийняла законопроект 4439-Д, яким відмінила і відстрочила встановлення касових апаратів. Крім того, Верховна Рада також цим законом збільшила ліміти річного доходу для ФОПів. Саме про якраз збільшення лімітів я розкажу у цьому відео, тому обов'язково додивіться до кінця, тому що там є свої нюанси. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїм каналом. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. У 2020 році в квітні місяці вже збільшували ліміти для ФОПів, і зараз от їх збільшили знову. Основна проблема попереднього збільшення лімітів та й загалом проблема ФОПів була в тому, що їх податки прив'язані до мінімального розміру заробітної плати, а от розмір лімітів річного доходу не прив'язаний. І якраз оцей законопроект 4439-Д вирішив цю проблему і прив'язав річні ліміти доходів ФОПа до мінімальної заробітної плати, як і податки. Таким чином, для першої групи з 1 січня 2021 року річний ліміт доходів буде 167 мінімальних заробітних плат, для другої групи 834 мінімальні заробітні плати, а для третьої групи річний ліміт доходу становить 1167 мінімальних заробітних плат в рік. Зараз у деталях розповім, як правильно обрахувати річний ліміт доходу ФОПа та яким чином на це впливає встановлення чи не встановлення касового апарату. Але перед тим, щоб це відео було вам максимально корисним, зроблю один невеличкий анонс. У мене є колега, сімейний адвокат Вікторія Чухрій, яка завела також свій YouTube-канал і на ньому ділиться з вами нюансами стягнення аліментів, розлучення та поділу майна при розлученні. Якщо вам ця тема цікава, то обов'язково підписуйтесь на її канал. Вона в такій самій стислій, короткій та зрозумілій формі ділиться корисною юридичною інформацією із сімейного права. Крім того, анонсую розіграш. Ви можете виграти 500 гривень або безкоштовну консультацію з адвокатом Вікторією Чухрій або зі мною. За умови, якщо ви підпишетесь на мій YouTube-канал, на YouTube-канал Вікторії Чухрій та під будь-яким відео Вікторії залишите будь-який коментар. Результати розіграшу будуть оголошені 10 грудня у моєму телеграм-каналі. Крім того, деталі розіграшу продублюю в описі до цього відео. Обов'язково візьміть участь. Раніше я розповідав про те, що Кабінет міністрів своєю постановою встановив дорожню карту збільшення розміру мінімальної заробітної плати аж до 2023 року, і це дало можливість бізнесу прогнозувати ріст податків до 2023 року. Крім того, якщо взяти за основу цю постанову, то можна також прогнозувати і річні ліміти оборотів ФОП, які будуть встановлені в 2021, 2022 та 2023 роках. У 2023 році, у зв'язку з тим, що мінімалка буде 7176 гривень, то ліміти будуть наступні. Для першої групи це буде річний ліміт доходу в розмірі 1 198 392 гривні. Для другої групи, яка досить популярна, ліміт річного доходу буде 5 984 784 гривні. Для третьої групи річний ліміт доходів в 2023 році буде аж 8 374 392 гривні. Тобто ліміти порівняно з цим роком зростуть досить суттєво. Нагадаю, зараз для першої групи ліміт 1 мільйон гривень, для другої групи 5 мільйонів гривень, а для третьої групи 7 мільйонів гривень. Крім того, залишу вам посилання на відео, де я розрахував суми податків на 2021 рік, 2022 та 2023. Посилання на це відео буде в підкасті до цього відео, обов'язково його перегляньте. У 2022 році ліміти для ФОПів будуть наступні. Якщо говорити про першу групу, то це 1 118 900 гривень. Для другої групи ліміт буде становити 5 887 800 гривень. А для третьої групи ліміт буде становити 7 818 900 гривень. Щодо 2021 року, який от-от на носі, ліміти будуть наступними. І зверну увагу, що він потребує додаткової уваги, тому що там треба правильно все порахувати. Справа в тому, що в 2021 році мінімальна заробітна плата буде змінюватися двічі. До 1
грудня буде одна мінімальна заробітна плата, і з 1 грудня наступного року буде інша мінімальна заробітна плата. Тобто 6 тисяч гривень – це з 1 січня по 1 грудня, та 6,5 тисяч гривень – це з 1 грудня по 31 грудня року. Таким чином, враховуючи ці нюанси, з 1 січня по 31 листопада для першої групи ліміт буде 1 мільйон 2 тисячі гривень. Загальний річний ліміт з 1 січня по 31 грудня буде 1 мільйон 85 тисяч 500 гривень. Тобто це означає, що за грудень місяць ви зможете дозаробити приблизно 80 з чимось тисяч. Головне, щоб до грудня місяця ви заробили не більше, ніж 1 мільйон 2 тисячі гривень. Для другої групи ситуація наступна. До 30 листопада, поки мінімальна заробітна плата 6 тисяч гривень, ліміт буде становити 5 мільйонів 4 тисячі гривень. Вже за грудень місяць ви додатково зможете заробити 416 тисяч гривень. Таким чином треба, щоб ваш річний ліміт не перевищував 5 мільйонів 421 тисячу гривень в рік. Для третьої групи, яка є теж досить популярною, ліміти будуть наступні. До 30 листопада це 7 мільйонів 2 тисячі гривень, а вже з 1 грудня до 31 грудня ви додатково зможете заробити 583 тисячі 500 гривень. І таким чином ваш загальний річний ліміт доходу у 2021 році на третій групі не має перевищувати 7 мільйонів 585 тисяч 500 гривень. Що стосується касового апарату, то це ліміт трошки інакший. Я про всі нюанси касових апаратів по-новому, згідно закону 4439-д, вже розказав в іншому відео. Залишу вам на нього посилання. Суть така. Щоб отримувати готівкові платежі, ви не маєте перевищувати ліміт доходу в 220 мінімальних заробітних плат. Якщо ви хочете вичерпати повний ліміт в цю нову кількість мінімальних заробітних плат, то вам потрібно вже буде встановлювати після 220 мінімальних заробітних плат доходу касовий апарат. До 220 мінімальних заробітних плат касовий апарат не встановлюється. Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Ви зможете правильно обрахувати свій річний ліміт доходу, враховуючи норми нового закону. Тепер це буде робити трішки складніше, це правда, але зато ліміти теж поступово будуть рости разом з податками. Якщо вам потрібні платні послуги адвоката, юридичні консультації, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте лайк цьому відео, підпишіться на мій YouTube та Telegram-канали, обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео на каналі, а також діліться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.